Зловмисників, які понад 6 місяців скоювали крадіжки у будинках і квартирах, затримали після вчинення ними чергової крадіжки у місті Олешки, звідки вони забрали золоті вироби, гроші та ноутбук. До складу групи входили 4 чоловік віком від 27 до 47 років, які раніше проживали в Криму, а останнім часом переїхали в Київ. З метою конспірації зловмисники постійно змінювали автомобілі, на яких пересувалися територією України для скоєння злочинів. На Херсонщину приїжджали на автомобілі Mazda 6 та скоїли низку крадіжок. Наразі вони перевіряються на причетність до 15 злочинів. Ще в жовтні, листопаді минулого року на території області ми відслідкували велике зростання кваліфікованих крадіжок з квартир, помешкань громадян. Це були такі населені пункти, як Нова Каховка, Олешки, а також на території міста Херсона. Злочини здебільшого вчинялися у ранковий період часу, зранку до обіднього часу, коли люди знаходяться на робочих місцях. Вони всі заарештовані. Максимальний залог за них призначений Херсонським міським судом по 420 тисяч гривень за кожного. Під час затримання у зловмисників вилучені відмички різних видів, безліч ключів для домофонів, рукавички та інші докази їх злочинної діяльності. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Карається позбавленням волі до 6 років.